14 лютого вважають святом всіх закоханих. У цей день пари вітають один одного та проводять час разом. Тож ми запитали хмельничан, чи будуть вони святкувати День Святого Валентина та як саме. Ні, святкувати не будемо, зараз не той час, щоб святкувати. Так сядемо з чоловіком, повечеряємо, не тому все. Зараз немає бажання на свята. Ну, насправді, в романтичному плані не збираюсь поки святкувати. А от в мене в сім'ї є Валентини, будемо святкувати в плані такому. Якихось особливих традицій в нас немає. Звісно, Валентинки друзям подарувала, отримала, рада, довольна. Ну, і, в принципі, якось так все достатньо буденно. Не буду. Чому? Чоловік на війні. Ми не святкуємо. Звичайно, будемо. Це ж день любові до всіх, не тільки до коханого. Так що, звичайно, будемо. А як саме? Вечерею смачною. Нема настрою. У зв'язку з усім, що в Україні робиться, нема настрою взагалі. Будемо святкувати вечерею. І все, більше ніяк. А з ким? Чоловіком. Почнемо з того, що останнім часом так стало, що я взагалі ніякі свята не святкую, тому ні. В домашньому колі буду святкувати сьогодні. От тортик купила, бачите. Ну зараз тортику придбаємо. Посидимо родиною.